Отже, з хорошої новини пишуть в партизанах АТЕШ, що уражено склад з ракетами для мігів під час удару по аеродрому Бельбек. Багато чого, я так розумію, там уражено. Загалом, дивлячись на те, як сьогодні пропагандисти насправді вистрибують зі штанів, скажімо так, в них істерика, вони звинувачують і Міноборони, що ті їм брешуть, тому що кажуть, що все збілі. Що можемо казати сьогодні з того, що ми бачимо у відкритих даних, що ж все-таки там було уражено? Ну, поки доволі мало інформації, правда, тому що об'єктовому контролю заважає хмарність, на жаль, над Бельбеком хмарна погода. Можливо, зараз вже буде покращені погодні умови і будуть більш як, ну, будуть хоча б якісь супутникові знімки з цієї важливої авіабази у окупованому Криму. Але з того, що відомо, мова йде про ураження першомайданчиків з літаками, говорять про ураження МіГ-31, декількох літаків Су-27. Є фотографії з ураженими системами протиповітряної оборони, включно з С-400, це цілком логічна ціль для удару. І якщо мова йде про ураження складу з боєприпасами, а також є інформація відносно того, що нібито уразили і паливо, ну, склад з паливно-мастильними матеріалами, то мова йде про ще більші масштаби. Особливо, а якщо взяти за те, що був уражений саме склад з боєприпасами, то атака стає значно більш цікавішою, ніж вона виглядала на перший погляд. Тому що спочатку була інформація, що завданий удар ракетами балістичними атаками, і варто зазначити, що такий удар, ну, це ідеально, правда. Ну, ідеальний якраз момент використання атакамс у касетному виконанні якраз проти тих цілей, заради яких він і створювався. Тобто це задача атакамса є особливо у касетному виконанні. В першу чергу це якраз ураження авіабаз, тому що у противника літаки зараз зберігаються під відкритим небом. І ураження касетними боєприпасами авіаційної техніки було чудово продемонстровано під час ураження вертодромів у окупованому Бердянську та Луганську, які були перетворені такими самими касетними атакамсами просто у мілке сіто, тому що вони всі були просто посічені уламками від касетних боєприпасів. І тому тут важливий аспект, навіть якщо з'явиться безпосередньо супутникові знімки, то ну, не факт, що з них буде видно весь масштаб, тому що знов-таки літальний апарат буде касетними боєприпасами виведений з ладу 100%, але побачити на ньому, ну, просто сотні маленьких отворів там розміром там сантиметр півтора чи навіть менше, ну, супутника неможливо. І саме така ефективність атакамсу стала відома лише завдяки тому, що хтось з окупантів сфотографував наслідки, тобто він просто сфотографував кабіну К-52 і на ній було видно, що відбувається. З супутникові знімки все не побачиш. Водночас такі речі, як ураження саме складу з боєприпасами або паливно-мастильних матеріалів на супутникових знімках буде видно, як і ураження зенітно-ракетного комплексу, тобто паті, що є вже фотографія. Але повертаючись, чому атака була значно цікавішою, справа в тому, що ураження складу з боєприпасами – це не зовсім робота атакамс, особливо у касетному виконанні. Це, можливо, вказує на те, що атака була комбінована, і вона одночасно здійснювалася як балістичними ракетами, так і крилатами. Причому все робиться таким чином, щоб спочатку прилетіли, наприклад, балістичні ракети, уразили комплекс протиповітряної оборони, засліпили там радіолокаційні станції, знищивши їх, розуміло, уразили першу категорію цілей, а вже після цього, через мінімальний проміжок часу, у відсутність протиповітряної оборони вже залітають крилаті ракети. І якщо ця інформація підтвердиться, тобто такі категорії цілей, то це буде доволі показова атака по цій авіабазі, і цей досвід, очевидь, буде масштабований. Ще одне місце, а точніше місця, їх, очевидь, багато, куди мали би цілити наші дрони, безпілотники. Ну, по-перше, є інформація свіжа. ФСБ Росії заявила про запобігання теракту на залізниці в Криму. Його нібито готував завербований розвідкою України громадянин РФ, який молодець. Але тут, звісно, вірити Росії не варто, але будемо бачити, можливо, десь якусь іншу інформацію. Про загалом атаки на залізницю. Буквально нещодавно наш безпілотник
як збив з колії потяг у Волгоградській області. І я так розумію, що наслідки там були чималенькі. Що можете, зокрема, про цей випадок сказати? І російська залізниця, так і, зокрема, та залізниця, яку сьогодні Путін там добудовує на тимчасово окупованій території. Є в нас чим вражати? І наскільки це, зокрема, легко чи важко сьогодні робити? Відносно атаки дроном потяга, то ну, максимально цікавий епізод. Справа в тому, що, ну, по-перше, справа в тому, що був атакований потяг, який нас знаходиться на ділянці, яка поряд зі складом центральним сховищем боєприпасів Російської Федерації. Одним з центральних сховищ, все ж таки. Не єдиним, але одним з. І там атака була максимально вдала, потяг дійсно зійшов з рейку, заблокував цю ділянку, яка безпосередньо прямує через Курськ вже до України. Тобто значення цієї атаки, очевидно, доволі високе. Як саме було це зроблено, тому що ну, треба розуміти, що будь-який дрон, який там важить декілька сотень кілограм, потяг, весь цей залізничний склад, він важить ну, сотню тонн. Тому це, очевидь, доволі цікаво, як це було зроблено. Тут я навіть не можу робити ніяких припущень, але факт є факт. Від удару дрону величезний залізничний состав, він зійшов з рейку і заблокував ділянку, яка веде до України. І, звісно, заблокував там, звісно, не остаточно заблокував, це питання там, ну, доби, напевно, можливо, двох добив діб для того, щоб вивільнити шлях, але тим не менш, за рахунок саме таких от методичних ударів і досягається безпосередньо ну, створення значних перепон у логістиці ворога. Тому що якщо не ніяк не протидіяти, то він буде працювати як у мирному часі. Тобто нічого не змінюється, потяг йдуть без жодних затримок, а так з'являються от такі приємні форс-мажори. Щодо взагалі значення ударів по залізниці, то ну, нам треба розуміти, що для ворога саме залізничний транспорт є основним у питанні логістиці. Коли ми навіть згадаємо початок повномасштабного вторгнення, то ворог якраз і наступав фактично таким чином, щоб у зоні просування завжди була залізниця для того, щоб можливо було підкинути додаткові сили, боєприпаси, резерви, все те інше. Заради того, щоб все це працювало, у ворога є, по-перше, залізничні війська, які активно беруть насправді участь у військових діях, вони будують під'їзні шляхи, вони ремонтують залізничні колії, вони мають на озброєнні навіть ці бронепотяги насправді досі, і вони їх використовують, і, на жаль, використовують активно. Тому залізниця – це вкрай важлива річ для ворога, і удари по ній повинні бути методичними. Заради цього ну, виконуються різні засоби, використовуються різні засоби, починаючи від ну, дій тих самих партизанів, які підпалюють релейні шафи, що ускладнює рух. Тому ось це ускладнює автоматизацію руху залізниці, призводить до зменшення швидкості проходження потягів, до ударів вже безпосередньо такими засобами, як дрони. І зрештою, вочевидь, ну, коли мова піде про те, що та залізнична колія, яку все ж таки окупанти проклали чи прокладають Черепово вздовж Азовського моря по окупованій території України, то ну, вона знаходиться, її ключові вузли знаходяться у зоні ураження українського далекобійного озброєння, тому навряд чи ворог зможе її використовувати вільно у звичному і бажаному тренінгу темпі. Тим паче, що головному управлінні розвитку Міноборони України пообіцяли, що цього не буде, і в них є засоби, щоб боротися з цим.